ми вирішили цей, оскільки вже багато років ми святкуємо 8 березня, день жінок усіх, так, день весни, день краси. І тому ми вирішили це свято українізувати, бо воно в нас з радянських часів, так би мовити, за спогади. Вирішили українізувати і долучити його до українських традицій і зробити ляльку-мотанку, українську берегиню для себе і для солдат на сході, щоб вона їх оберігала від усього лихого, щоб вони повертались назад живими. Це тотемна лялька, яка є оберегом, просто лялька-берегиня сімейного добробуту, щоб народжувались дітки, щоб лихо не приходило в дім. Зазвичай спрадавна ляльки всі моталися з підручного матеріалу, те, що було під руками, ніхто нічого нового і спеціального для цього не закуповував. Те, що було колись в хаті, старі сорочки, рушники, полотна, все це бралось в хід, тому для кожного регіону характерна своя лялька, оскільки вишивка і полотняні сорочки, і рушники в кожному регіоні України були свої, тому і лялька в нас виходить з кожного регіону різна, і вона тоді домашня, своя рідна, тому що вона зроблена з тих домашніх речей, які були у вжитку, які вібрали те наше тепло, енергетику, і стали рідними, домашніми і теплими.